Недбальство окупаційних слідчих та помилки в свідченнях експертів. Адвокати бранців Залуштинської групи у так званій справі про тероризм заявляють про некоректність висновків лінгвістів та релігієзнавців. Їх заслухали в Южному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону. Фахівці досліджували стенограму буцімто розмов Руслана Нагаєва, Ельдара Кантемірова, Руслана Місутова та Лінура Халілова, яку склали окупаційні слідчі. Захист називає дослідження неправомірним, бо слова вирвані з контексту, частково не розписані та мають низку помилок. По стенограмме следователя, то есть следователь прослушивал аудио сначала, потом переносил это все на стенограмму, переписывал и эти материалы передавал экспертам. Так вот, когда это все проводилось, следователь какие-то моменты вообще не смог расшифровать, он просто писал слово, там, неизвестное словосочетание или неизвестный текст. В некоторых случаях следователь одни слова называл другими словами. А в последующем это привело к тому, что эксперты Мухаммед Зарипов и Палеха сделали неправильное заключение. По, межеванию, по документам. В село Трудовое в следующем году уже приведут газ, уже проект Трудовская развязка. И вот мы над улицей Молочной, это Мирная. Вот, значит, это буквально... Вот, сегодня посмотрим, кстати, как у нас будет здесь. Напишите комментарии, ставьте лайк этому видео, если показать. І всі ці акти, які були ухвалені Російською Федерацією за роки окупації, вони просто зникнуть в історії. Права законних власників на земельні ділянки будуть, безумовно, відновлені після відновлення суверенітету нашої держави в Криму. Зараз дуже важливо, щоб власники земельних ділянок максимально зберігали усі документи, які підтверджують право їх власності. Підозру у сприянні окупації Криму оголосили 3 учасникам організації «Український вибір». Про це повідомляють в Офісі Генерального прокурора. Напередодні до Офісу громадського руху, лідером якого є кум Путіна Віктор Медведчук, навідалися працівники Служби безпеки України. Члени «Українського вибору» в час окупації стали членами незаконних виборчих дільниць на півострові та підтримували органи окупаційної влади, кажуть правоохоронці. Наразі триває досудове розслідування щодо посягання на територіальну цілісність України та державну зраду. 2 підозрюваних у якості керівників ініціативних груп громадського руху входили до складу незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя». Один з підозрюваних очолював територіальний підрозділ незаконного збройного формування. Інший був керівником окремого підрозділу самооборони «Слов'янський щит». Вони виконували протиправні накази ватажків формування, а також брали активну участь в організації та проведенні незаконного референдуму на території півострова Крим. Окупанти поновили бої поблизу Шумів, що на Донеччині. Загинули 4 українських захисників з 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ще 2 дістали поранення. Окупанти гатили з мінометів 82-го калібру, з танкових автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Ворожу атаку українські військові подавили вогнем у відповідь. А впродовж минулої доби окупанти били з гранатометів різних систем біля Широкиного, Майорська, Світлодарська та Богданівки. Водночас, за даними розвідки, російське командування підсилює свої окупаційні підрозділи. Під прикриттям заходів бойової підготовки окупанти забезпечували приховане переміщення через неконтрольовані Україною ділянки кордону на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях російських кадрових військовослужбовців для доукомплектування з'єднань частин 1 та 2 армійських корпусів. Контроль комплектування військовослужбовцями підрозділів та перевірку виконання інженерно-фортифікаційних робіт на передових позиціях з'єднані частин російських окупаційних військ здійснює комплексна комісія Збройних сил Російської Федерації.